Техніко-економічне обґрунтування будівництва найбільшої сонячної електростанції у Чорнобильській зоні відчуження розробила французька енергетична компанія. Серед переваг називають наявність інфраструктури, що залишилася від Чорнобильської АЕС – підстанції, трансформатори, лінії електропередач, можливість підключення до мережі, дороги. Документ представили Міністерству екології України. Документ, який ми сьогодні отримали, це є додаткова незалежна оцінка, тому що кожен приватний інвестор бере свої ризики на себе. Станом на сьогодні, як я вже сказав, ми маємо понад 60 заявок, чи точніше декларацій інвесторів, які хочуть прийти і працювати. В тому числі я говорив сьогодні про те, що під час переговорів президента України Порошенка з президентом Франції Макроном цей проект розвитку сонячної енергетики в Чорнобильській зоні розглядався, і президент Франції Макрон запевнив президента України, що французькі інвестори готові прийти і чекають результатів такого дослідження для того, щоб інвестувати кошти.